31 липня відбулося засідання профільної депутатської комісії Смілянської міськради з питань місцевого бюджету. На важливості її рішень наголосив Віктор Федоренко. Цього дня він також, як секретаря ради, взяв участь у роботі комісії. Щоб ці кошти вже почали працювати. Те, що можемо десь притримати до сесії, то я думаю, що все-таки депутати знайдуть свої сміливості, прийдуть і за кошти, і за все остальне, ми здвинемо його з місця. Другого варіанту в нас немає. Я думаю, що вони також розуміють, що це затягування на пользу нікому не піде. Ні депутатам, ні місту, тому що незалежно від того, який прийде слідуючий мер. Якщо ми в течение цих двох неділь не проведемо сесії, це для міста буде крах. Крах по теплокомуненерго, це 20 мільйонів загубимо, які реструктуризацію вже заплатили. Крах по 8 мільйонів добавочних по розбалансу, що виграв, вже заблокіровані щита по теплокомуненерго, і Черкасигаз заблокував, буде не 8 мільйонів, 16. Якщо хтось не розуміє з депутатів, та там багато розумних депутатів, вони розуміють. Не можна місто тягнути назад в 30 мільйонів боргу. З надією на те, що сесія таки збереться найближчим часом, члени комісії розглянули зміни до бюджету, попередньо проголосовані виконавчим комітетом ради. Розглядаючи уточнення до головного кошторису міста, згадали і проблему невиплати заробітної плати працівникам поліклінічних відділень Сміли. Ми повинні чітко промалювати картину до кінця року. Ми говоримо це 3 місяці вже. Чому ми на сьогоднішній день, ми сьогодні знову не готові. Це ви поїхали знову до поліклініки, говорили за їхні, так сказати, потреби, нужди і те, що воно відбувається. Це не хороші справи відбуваються. Але наразі ми обговорюємо лише 1 місяць, травень. А що робить через липень-серві до кінця грудня? Дійшли висновку, що іншого виходу станом на сьогодні, окрім того, як сідати за стіл перемовин і спільно приймати рішення, немає. Поки ж члени бюджетної комісії лише розглянули і рекомендували сесії міськради затвердити зміни до міської програми розвитку та фінансової підтримки Смілянської міської поліклініки на поточний рік та проголосувати програму профілактики та лікування стоматологічних захворювань у дітей та окремих категорій дорослого населення на 2020-2022 роки. Це дозволить передбачити відшкодування з бюджету за надання стоматологічних послуг неповнолітнім та пільговим категоріям населення. Тут члени комісії були одностайні. А ось під час визначення джерел співфінансування на потреби нової української школи члени комісії цього дня не дійшли згоди. Сергій Цаподой виступив проти використання коштів, попередньо передбачених на заміну вікон в школі номер 7. І його голос став визначальним. Це буде обладнання для навчальних кабінетів і кабінети, тобто парти. Початково. Це перший клас, який ми маємо забезпечити відповідно до типового переліку. Тобто, ця програма вже йде не перший. В тому році так само ми прибували. Нема більше откуда взяти. Ми проаналізували. В четвертій школі заключений договір, він просто висить. Він просто заключений, але гроші висять, додаткової угоди він поки що не знімають. І роботи не зроблені. Вони просто висять. Більше нема просто откуда взяти. Якщо договір закінчений, то що, це не... Хорошо, подождіть. У нас є... Ми даємо на школи, садочків не можна зняти? Це ж на школи капітальні видатки, тому це школи. Садочки місячні, так? Там вже нема що знімати садочки. Депутат Валентина Зборівська запропонувала пропорційно зняти кошти з кожної школи, де передбачені капітальні видатки. Тож поки рішення не прийняли, а розгляд даного питання відклали, визначивши 2 тижні для додаткового його вивчення. Палкі дискусії цього дня виникли і навколо питання ремонту горизвісної дороги на вулиці Кармелюка. Управління житлово-комунального господарства просить здійснити перерозподіл, а саме збільшити бюджетні призначення на виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення державної експертизи та капітальний ремонт дорожнього перекриття вулиці Мічуріна у сумі 1 293 754 гривні за рахунок зменшення бюджетних призначень по виготовленню проектно-кошторисної документації, проведення державної експертизи та капітального ремонту дорожнього покриття вулиці Кармелюка. Справа в тому, що ми вже знімали з вулиці Кармелюка і там Ми знімали з вулиці Кармелюка. То рішення виконкому, яке бюджетна комісія не погоджувалася. Да. А проектно-кошторисна документація там виготовлена
не буду брехати, ну, на більшу суму, чим залишилася. І тому нема сенсу, щоб кошти висіли, а дороги стояли у нас у такому стані. Треба ремонтувати дороги. Їх не знімали бюджетна комісія, їх тільки проголосував виконком. Бюджетна комісія не голосувала ще за це рішення. Так кошти там ще є, до сих пор. Так, що рішення та виконавчого комітету ніхто не проголосував, іменно по цьому питанню. Так що хто говорить, що воно проголосувало? Тому що бюджетна комісія ще за нього не голосувала. Шановні колеги, я хочу об'яснити вам, що на даний момент чому тормозяться, опять же, виконання ремонтних робіт, капітальних і некапітальних, на дорогах, які ще осталось не зроблені. Ви, опять же, знаєте про наші мінуси, по всіх теплокомуненерго, всіх реструктуризаціях коштів і так далі, про борги перед Черкасигаз, 8 мільйонів, все остальне. Зараз робиться записка, яка буде предоставлена в область, в фінансову службу для розгляду нашого бюджету надалі. Ну, міський голова також просив остановити і виконавчий комітет, і вас, як бюджетну комісію, всі роботи по, будемо казати, дальніші по ремонту всіх капітальних затратах, як доріг, так криш і все остальне. Всі гроші якби акумулювати для проплати, для того, щоб вільно зайшли в опалювальний сезон. Перше задача. Друге, ви знаєте, що встановлюється зараз коронавірус, нас не встановили по водоканалу. Якщо встановлюється коронавірус, встановлюють водоканал, то там теж недоплати по електроенергії 6 мільйонів. От куди у нас гроші в бюджеті, скажіть? Якщо ми зараз все потратимо на дороги, незалежно там Кармелюка, там ще якогось Ломоносова чи ще якогось, коштів у нас на опалення для зими немає. Вам вирішувати, або ми далі робимо дороги, або ми акумулюємо гроші, щоб заплатити теплокомуненерго і розбаланс за газ. Я можу сказати приблизно, можна, що заплатити. Можна, будь ласка. Теплоенерго, да? Ну, ці кошти знімаються з однієї дороги і даються на іншу дорогу. Вони ж не даються на Смілокомутеплоенерго. Вони знімаються з Кармелюка, дається мільйон на Житомирську, мільйон на Мічниці. Розказую. А на Кармелюка залишається ще. Значить, розказую, щоб всі зрозуміли, що на Кармелюка кошти, якщо ми зараз не знімемо, тендер проведений і кошти потратяться. На Мічуріна навіть тендер не об'явлений. Це резерв. Якщо комусь не зрозуміло, я ще раз повторю. Не зрозуміло. Об'ясніть, будь ласка, як начальник. Значить, дивіться, якщо не зрозуміло, я вам хочу сказати, що зараз у нас бригада по освітленню міста вся у відпустках, тому що там уже довгий час 4 тисячі на програмі. Ми не можемо... Даже лампочку в місті поміняти. Хоч 1 200 000 туди треба додати. Тоді для чого ви знімаєте зараз перекидання з одного на другу? Скасуйте тендер і все. Як? Скасуйте, там 6 мільйонів, ми зараз 2 мільйони. Не скасуйте, не скасуйте. Я з вами повністю згоден. Но поки ми всі кошти не знімемо, тендер не скасовується. Пише так закон. Сергій Васильович, закон так пише. Треба потрібно зняти всі кошти. Потрібно зняти всі кошти, перекинуть куди угодно, тоді ми встановлюємо там. А там не запускають, і кошти ми акумулюємо, як в резервному фонді. Проте аргументи для присутніх депутатів виявилися непереконливими, і дане рішення вони не підтримали.